подружжя Любові та Миколи з Лисичанська переїхало на Тернопільщину 17 травня. Упродовж майже 2 тижнів сім'я жила у Великобірківській районній лікарні. У чоловіка перша група інвалідності. У лікарні він проходив реабілітацію. Сьогодні Любов і Миколу перевезли до Малої Березовиці, що в Збаразькій громаді. Староста села Петро Польовий показує будинок, який підготували для сім'ї. Розповідає, місцева жителька передала його для потреб переселенців. До цього тут жила сім'я з Чернігова. Зараз вони поїхали. Зараз на даний час нікого тут немає. У помешканні є все необхідне, каже Петро Польовий. Тут газова плитка для приготування їжі, посуд, продукти деякі для першої засоби гігієни, для першої необхідності. Далі будемо допомагати, будуть зверталися, що треба. Далі тут кімната для проживання і ще одна кімната для проживання є. Опалення, газовий конвектор, ну і пічка, можна і пічку відтопити. Знайти оселю для родини допоміг волонтер із Краматорська Сергій Артюхов. Чоловік зараз також живе на Тернопільщині. Розповідає, впродовж 3 місяців допоміг знайти житло для 200 переселенців. Завдяки комунікації з старостами сел ми знаходили для людей хати, обживали їх, знаходили все необхідне, щоб люди могли жити. Коли я звернувся до старости цього села, ми приїхали, подивились, на вибір було 5 хат, 3 з них були без газу, газопостачання, і 2 з газопостачанням. Одна хата, ось ця, ми саме перше її подивились. Новою оселею жінка задоволена. Каже, тепер приводитиме її до ладу. Зразу переставлю стіл туди, помию поли, почистю коври, помию, повитираю, повимиваю вікна, ну все те, що положено, все. Позастилаю постелі, все, далі слідуючу кімнату прийду, далі на кухні печку повимиваю, ну так як кожна господиня. На присадибній ділянці, каже Любов, планує посадити городину. Помідори, огурці там, і щоб тіньочок був, і, ну, може, кабачки трошки. Тернопільські волонтери привезли для сім'ї продукти, одяг і побутову техніку. Ми зібрали білизну постільну, рушнички, памперси, одіялка, електрочайник. Люди нам допомогли зібрати там одяг, закрутки, ну і саме головне, по потребі ми дістали холодильник. За це хочемо подякувати українській громаді міста Денвера, штат Колорадо. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.